Хочу їм сказати велике дякую не тільки нашим болівальникам, а й всім хлопцям ЗСУ, які дають нам можливість на сьогоднішній день грати у футбол, отримувати ці емоції, цей адреналін, напевно, ці моменти, які роблять нас на маленьку дощицю, але, напевно, трошки щасливішими, трошки радісливішими. Ми можемо грати і займатися улюбленою справою. Тому велика подяка хлопцям, всім, без виключення, хлопцям, дівчатам, які боронять нашу країну. І я вважаю, що це дійсно кожна людина, яка допомагає або на фронті, або гуманітарною допомогою, або ще якось, як вона може нашій країні, це без виключення всі герої. Тому, напевно, на словах низький уклін всім цим людям і ще раз велика подяка.